Як обрати систему оподаткування для свого бізнесу? Рекомендую додивитись цей ролик до кінця, бо у цьому питанні є багато нюансів. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Часто в коментарі під відео мені пишуть таке питання: у мене майстерня, що мені вибрати, ФОП чи ТОВ? Або пишуть: я дизайнер, яку групу мені вибрати? Справа в тому, що в принципі на такий короткий коментар неможливо нічого відповісти, тому що є дуже багато але, які залежать, і система оподаткування вибирається з комплексу власне питань і з комплексу ознак. Тому в цьому відео хочу вам розповісти, як правильно вибрати систему оподаткування для вашого бізнесу, а також хочу нагадати, що в мене на каналі є відео, де я розповів, що краще вибрати, ФОП чи ТОВ для вашого бізнесу. Посилання на це відео залишу в підкастці, обов'язково перегляньте. Загалом, вибір системи оподаткування лише частково залежить від виду вашої діяльності. Є ще і багато інших супутніх факторів, які важливі при виборі системи оподаткування. Зокрема, при виборі системи оподаткування обов'язково необхідно приблизно прогнозувати свій річний оборот. Також потрібно знати, хто будуть ваші клієнти та яким способом вони будуть платити вам кошти. Плюс-мінус також потрібно спрогнозувати, скільки вам потрібно працівників для того, щоб підтримувати в актуальному стані свій бізнес, скільки ви працівників хочете найняти офіційно. В деяких випадках також і для вибору системи оподаткування відіграє і місце здійснення вашої діяльності. Є також і інші супутні ознаки, ми їх розберемо трошки пізніше у прикладах. В Україні щодо вибору системи оподаткування є такі опції. Ви можете бути на загальній системі оподаткування, можете бути на спрощеній системі оподаткування і вибрати одну з чотирьох груп, а також ви можете бути платником ПДВ або можете не бути платником ПДВ. Розуміючи загальну базу, давайте будемо переходити до конкретних прикладів, як вибирати систему оподаткування. Але якщо вам потрібно більше деталей про вибір системи оподаткування, я про це написав окрему статтю, розмістив її в себе на сайті. Посилання на статтю залишу у підкасті до цього відео. Прочитайте, якщо вам потрібно конкретні ставки податків, строки подання звітів та інші деталі. Приклад перший. Представимо, що ви хочете офіційно ввозити з Польщі в Україну картриджі для принтерів і продавати їх органам державної влади. Приблизний оборот – 2 мільйони гривень. Ви прогнозуєте, що у вас буде до 5 працівників і вас будуть купляти державні органи з ПДВ. Саме ці вхідні дані, вони в принципі будуть достатніми для того, щоб зробити якийсь попередній висновок і спробувати підібрати систему оподаткування. Оскільки товар планується ввозити з-за кордону, то при імпорті потрібно буде сплачувати ПДВ. Так само ваші клієнти будуть купувати з ПДВ, а отже, якщо ви зареєструєтесь платником ПДВ, це ПДВ ви зможете собі компенсовувати. Тому в даному випадку є сенс ставати і реєструватися платником ПДВ. Платити ПДВ можна або на спрощеній системі третій групі, або на загальній системі оподаткування. Перша, друга група в даному випадку в нас відпадають. Далі йде логіка наступна. Ми приблизно розуміємо, що наш річний оборот буде складати 2 мільйони гривень в рік. Це не є самий великий оборот, і він вкладеться у спрощену систему оподаткування. Тобто третю групу потенційно обрати ми можемо. Але треба також зважити плюси і мінуси із загальною системою оподаткування. Яке питання тут варто задати? Наскільки маржинальний наш продукт, який ми продаємо? У випадку з картриджами візьмемо, до прикладу, маржинальність 50%. Тобто витрати 50% і з цього 50% прибутку. Це досить хороша маржинальність, і в принципі при такій маржинальності нема сенсу боротися за загальну систему оподаткування. Можна платити 3% на третій групі з ПДВ від загального обороту, вони сильно кусатися не будуть. Якщо б в нас маржинальність була менша, там 10, 15, 20%, то можливо був би зміст вибирати загальну систему оподаткування і платити вже 18%, але з чистого доходу після всіх витрат. До речі, хочу нагадати, що я знімав відео, в якому розповів про всі податки, які є в Україні, з конкретними цифрами ставок податків. Якщо вам цікаво дізнатися, перегляньте це відео за посиланням в підкастці. Давайте спробуємо інший, більш простіший варіант. Представимо, що ви самостійна особа-фрілансер і програмуєте. Відповідно, ваші замовники – це клієнти з-за кордону, постійно вам платять кошти. В даному випадку будемо виходити з того, що ви надаєте послуги,
і отримуєте гроші від клієнтів з-за кордону. Приблизний ваш оборот до 1 мільйона гривень в рік. В такому випадку перша або друга група зразу відпадають, тому що ні на першу, ні на другу групу з-за кордону за послуги кошти отримувати не можна. В такому випадку залишається третя група спрощеної системи оподаткування або загальна система. Також зразу ми і відкинемо ПДВ. ПДВ нам не потрібно по декількох причинах. По-перше, у вас оборот до 1 мільйона гривень, тобто платником ПДВ обов'язково реєструватись потрібно не буде. Крім того, згідно законодавства, IT-послуги у разі їх експорту за кордон не обкладаються ПДВ. І ще й крім того, ваші платники з-за кордону вам будуть платити без ПДВ. В зв'язку з цим ПДВ реєструвати не варто. Тому залишається третя група без ПДВ або загальна система. В даному випадку доцільно обрати третю групу спрощеної системи оподаткування по декількох причинах. По-перше, це всього 5% податку від вашого обороту. Якщо б ви були ФОП на загальній системі, це би був податок 41,5%. Якщо б ви були юридична особа на загальній системі, це би був 18% податок на прибуток, але тяжко було б діставати готівку, треба було б виводити дивіденди, що теж би спричиняло ріст ставки податку, тому в даному випадку обираємо третю групу 5%. Сподіваюсь, це відео вам було корисним, актуальним, ви змогли вловити логіку та зможете обрати групу і систему оподаткування для свого бізнесу. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, або вам потрібно вибрати систему оподаткування, контакти для звернення до мене за послугами є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.